У межах національного проєкту «Ноутбук кожному вчителю» Міністерства освіти і науки та Міністерства цифрової трансформації придбано 62 674 ноутбуки для закладів загальної середньої освіти, в яких працюють 191 380 вчителів. І навчаються 2 513 273 учні. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет на підставі офіційних звітів усіх областей щодо закупівлі ноутбуків. Спільними зусиллями за короткий проміжок часу нам вдалося не просто забезпечити комп'ютерною технікою чимало вчителів, а й перевиконати план. Я впевнений, що це лише початок. Працюємо далі заради розбудови якісної системи освіти та створення гідних умов праці освітянам, наголосив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Під час реалізації програми досягнуто співвідношення один ноутбук на одного педагогічного працівника, як це передбачено постановою Кабінету міністрів номер 403 від 21 квітня 2021 року. За планом, 60 тисяч ноутбуків мали отримати 24 області та 10 районів Києва за рахунок субвенції та співфінансування від кожної з областей. Із виділених 980 мільйонів гривень субвенції касових видатків здійснено на 860 мільйонів гривень. Економія склала 107 мільйонів 837 тисяч 100 гривень, 73 мільйони з яких спрямовано на придбання автобусів і обладнання вбиралень у школах, а майже 35 мільйонів гривень повернуто до бюджету. Співфінансування з місцевих бюджетів склало 243 мільйони 208 тисяч 800 гривень, із яких 14 мільйонів 400 тисяч 900 гривень не були освоєні та теж повернуті до бюджету. Подивитись, як ОДА використовували кошти та за яку ціну купували техніку, можна за допомогою дашборда на сайті Мінцифри. Також на ньому можна відслідковувати кількість закуплених ноутбуків по кожній області та по районам міста Києва.